А далі з нами на зв'язку Ахтем Саїтаблаєв, актор, режисер і продюсер. Вітаю, Ахтеме. Вітаю. Хотіла почати розмову з Криму, тому що, на жаль, так, ну, правда, це треба визнати, що зараз, ну, гаряча фаза війни, і мало в нас часу залишається поговорити про те, що твориться зараз на окупованому півострові, яких репресій, а очевидно, що ще більшого тиску зазнають кримські татари на фоні всього того, що відбувається, і репресивна машина лише посилюється. Є у вас новини якісь з Криму? Ну, я постійно тримаю зв'язок з друзями, з деякими родичами, тим або іншим чином. Ну, зараз із того, що спостерігається, окупаційна влада намагається якомога більше притягнути до лав Збройних сил Росії кримських татар. Наскільки мені відомо, це виходить у них не дуже добре, а, скоріш за все, навіть погано. Ось, тому що, зрозуміло чому, тому що абсолютною своєю більшістю і хлопці кримські татари не бажають служити в російській армії. Ось, я не буду розповідати, там, яким чином там вдається уникнути цього призиву, але знаю, що таких випадків, ну, просто скрізь. Ось, в Криму створена там Севастопольська і Сімферопольська, якщо не помиляюся, знову якісь там фейкове казаче типу угрупування, ось, яке має там або виїхати на підтримку російських військ, або там встати на умовному тимчасовому кордоні між материковою Україною і Кримом. Ось, ну, тобто, побідобесія триває з офіційних, да, джерел. А те, що стосується настрою мешканців, ну, наскільки мені відомо, принаймні той, ну, те коло, да, моїх знайомих, друзів, з якими я підтримав весь цей час, всі 8 років зв'язок, можливо, життя само по собі таке амбівалентне, да, що на тлі війни, от такої широкомасштабної, разом з тим побільшало надії на скоріше повернення і Криму, і Донбасу, саме окупованих територій, до складу України вже не тільки де-юре, згідно міжнародного права, а й де-факто. Тобто, разом з початком широкомасштабних військових дій проти України з боку Росії, ось, і завдячуючи в першу чергу, да, звитяги цього українського народу, Збройних сил України і всіх, кому не байдуже, ось, і ці мужньої обороні і містами наступу навіть на ворога в Криму здебільшого. Ахтеме? А повторіть, будь ласка, бо зв'язок зник з вами. В Криму здебільшого? Я кажу, що разом з початком широкомасштабної агресії з боку Росії, да, але в першу чергу завдячуючи мужності і єдності українського народу, да, і військової звитяги із Збройних сил України і всіх, кому не байдуже, в Криму на цьому тлі побільшало надії на скоріше повернення Криму до України. А як стосовно тих, от, які зустрічали там Росію, і, ну, вони ж розуміють, зокрема, і до Криму ж знадходять тіла, і крематорії ж стоять на тому в'їзді, вони ж це бачать, вони ж не можуть це ігнорувати. Бачать, звичайно. Побільшало тих людей, які, ну, там, визнають, не знаю, наскільки це щиро, свою помилку, але для мене особисто таким маркером, да, розуміння того, що врешті-решт кожен винуватець буде знайдений, а в першу чергу працівники спецслужб, да, відкриті джерела, там, я маю на увазі, з продажу нерухомості в Криму. Станом на 2-3 дні тому, я точно не пам'ятаю, я бачив цю мапу продажу нерухомості в Криму. Саме квартири, ну, там, південне узбережжя Криму, і, там, Севастополь, Керч. Ну, тобто, 5 тисяч квартир, здебільшого, ну, в новобудовах, продаються і за такою, там,
непідтверджену інформацію, скажімо, да? В першу чергу це роблять родини працівників ФСБ. Тобто продають квартири в Криму, і ціни зараз на нерухомість в Криму впали так доволі суттєво, наскільки мені відомо, за моєю інформацією. Ось, і вони виїжджають із Криму. Ну, ці криси перші біжуть, тому що, принаймні, інформацію вони, напевно, володіють, мають можливість володіти, да, там, із перших джерел, відчувають, напевно, що поки є час, треба їхати. Я думаю, що з перемогою тут в Україні кримський міст, так званий кримський міст, буде вщент заповнений тими, хто скористався окупацією Криму, да, і робив свій гешефт на цьому, буде переповнений задля того, щоб втікти. І це правильно, туди йме дорога. Хоча ще існування так званого Кримського мосту я би, як українка, поставила би під велике і велике питання. А про кіно останнє, коротеньке, насправді, запитання, просто так, щоб закінчити позитивно. А які фільми ми будемо знімати після перемоги про цю війну? Бо ви ж теж, мабуть, бачили цей допис про те, що це має бути комедія. Це не має бути, ну, так, будуть і різні фільми, але це має бути... Більш того, не повірите, ми з колегами і друзями, ну, окрім того, там, що було запущено до війни там декілька стрічок, і мало відбутися 30 квітня прем'єра фільму, якого ми знімали, який ми знімали там восени минулого року, «Мирний 21», але з колегами зі Львова, які роблять чудовий контент наші «Безраші» в Ютубі, ось, ми вирішили, вони написали сценарій «Пропавша грамота 2», такий омаж в бік того легендарного українського фільму. І це комедія. Два хлопця, бійця українця, відправляються до Московії, щоб відвести таємного секретного листа, відправляються на танку. Ну і таке своєрідне роуд-мові комедійне. Як на мене, дуже веселе і змістовне. Будемо чекати прем'єру. Дякую, Ахтема. Це був Ахтем Саїтаблаєв, актор, режисер, продюсер. З нами на зв'язку говорили і про Крим, і про кіно.